Сімейно-соціальному проєкту «Я хочу жити» 5 років. Ювілей відзначили молитвою у храмі на честь Святої Почаївської ікони Божої Матері в Ужгороді. Цей проєкт покликаний бути там, де є біда, де життя стоїть на грані смертю. Люди збираються доброї волі для того, щоб бути опорою для тих, хто потребує цієї допомоги. Тому ми вітаємо у цей день тих молодих людей, які долучилися до цієї доброї справи. А починалося все з протиабортної діяльності. Ідея зародження проєкту – безкоштовна та конфіденційна психологічна підтримка матерів. Як багатодітна мама, я закликаю всіх молодих дівчат, всіх жінок не робити аборти. Тому що найвелике щастя, яке нам дарує Господь, це бути мамою. Жінка з Богом творить нову душу. І це дар Божий. Ось до цієї ікони у храмі приходять відмолювати гріхи після аборту. Це ікона Божої Матері. Там пише «Скорбяще о младенцях в чреві убієнних». Аборт. Біч часів, не часу, а особливо современізму. Я хочу, щоб ви мене почули. Не робіть аборт. Медицина каже, що жінка після аборту страдає. Тобто вона має і хвороби на генетичному, фізичному, на духовному, психологічному рівні. Церква учить так. Якщо вже пройшло зачатіє, то Бог уже подарував душу. Якщо ми туди вмішалися, ми убили не тільки тіло, але ми убили і душу. Спектр діяльності проєкту поступово розширювався. Допомагали вихованцям дитячих будинків, важкохворим, залежним. Одним словом, усім потребуючим. Я дідусь дитини Кіра Зайцева, яка знаходиться на лікуванні в місті Прага, в клініці МОТОЛ з приводу лімфобластного лейкоза. Кірочка почувається, слава Богу, і дякувати проєкту «Я хочу жити», який допомогли нам зібрати цю величезну суму 160 тисяч євро на лікування. І благодаря цьому дитина наша жива. Працюємо з людьми, які мають проблеми з нарко- та алкозалежністю. Тобто проводимо реабілітацію. Залежність – це не тільки психосоціальна, фізична проблема, це і духовна проблема. Люди, які залежні від наркотиків і алкоголю, вони відвертаються від Бога і все ближче і ближче до нечистого йдуть. Отець Василій допомагає знайти душевний спокій, благодать. Він як духовний наш наставник. І знайти, допомагає людям знайти Бога. Вони знаходять майбутнє. А з початку повномасштабного вторгнення активно допомагають як духовно, так і матеріально усім постраждалим від російської агресії. Приймали вимушених переселенців, працюють з військовими та регулярно відправляють допомогу в місця бойових дій. До добрих справ долучаються не тільки учасники проєкту, а й сестринство. Загалом задіяно понад 70 осіб. Щоб назва проєкту «Я хочу жити» була надією. Надією у людей, які опинилися в важкій ситуації життєві, немає значення матеріальні ситуації, чи емоційні, чи психологічні, просто важкі життєві ситуації. Щоб вони мали надію, що вони можуть до нас звернутися і вони теж будуть говорити фразу «Я хочу жити», тому що життя продовжується, життя є і ми готові допомогти. Також допомагаючи можуть і прихожани та небайдужі закарпатці. Усіх об'єднала благодійна мета. Адже так даруємо потребуючим надію та шанс на життя.